Дякую дуже всім присутнім, дякую дуже за таке представницьке зібрання. Але я хочу трошки опустити нас з небес на землю. Бо я почув декілька слів, які можуть стати в певному контексті настільки небезпечними, що навіть важко собі це уявити. Є така інтелігентська ілюзія, що усі люди, вони такі самі духовні, а це їх хтось поплюжив, хтось їх там перевиховав, там американський імперіалізм, чи комуністична мораль, чи ще хтось. Це не так. Насправді люди є такими, які вони є. І дуже небезпечна ілюзія, що можна зробити якусь нову людину. Ми вже жили в суспільстві, всі ми там виховувалися, де намагалися створити нову людину. Давайте не будемо творити нову людину, бо при всій повазі до всіх релігій світу є статистика, що загинуло від релігії, від релігійних війн набагато більше людей, ніж за грошей. Тобто брудні наміри, проста, так би мовити, підприємницька така жадоба до грошей, вона вбила менше людей, ніж вбили ідеології, благородні, нібито благородні ідеї. Ну, та сама ідея комунізму була від початку, нібито теж благородною, і скільки людей вона вбила. Бо за тими, хто відривається від, скажімо так, грішної землі, приходять ті, хто цим користується. І під гаслами духовності, під гаслами виховання кращої людини робилося стільки зла і стільки бруду, що ці поняття вже дискредитовані. Якщо ви зараз прийдете до простої людини і почнете їй говорити, а не треба гнатися за простим побутовим комфортом, а треба гнатися за духовністю, то вона вас просто не сприйме. Тому що їй це багато разів говорили, а говорили саме за тим, щоб ці джерела багатства самим собі присвоїти і самі собі користуватися. Тому я б ставив задачу трошки нижче. Давайте будемо говорити так. Прагнення людини до комфорту – це нормальне прагнення. Але прагнення людини до престижного споживання, коли споживається тільки для того, щоб хизуватися своїм багатством, це вже є духовне викривлення. І тут нас зрозуміє і той, хто заробляє собі просто ледь-ледь на хліб, і той, хто заробляє на простий комфорт, середній клас. Тут нас зрозуміють всі. І далі, давайте будемо говорити про прості чесноти, про чесне існування, чесний бізнес, чесну політику, про те, що і бізнес, і політика, і економіка – це не гра з нульовою сумою. Якщо тобі стає краще, це не за рахунок когось, якщо це робиш чесно. Якщо комусь стало краще, це не за твій рахунок, і ти не маєш права в цієї людини щось відбирати. І нарешті останнє. Ми не можемо змінити людей. Люди в нас такі, які вони є, ми можемо змінити систему. Ми можемо змінити систему, за якої в нас наверх випливає не те, що мало б випливати, а те, що, я перепрошую, завжди спливає в воді. Ось якщо цю систему поміняти, якщо її зробити такою, щоб наверх випливали люди дійсно з чеснотами, за свої чесноти, за чесну поведінку, тоді в нас буде інше суспільство, бо ці люди будуть подавати зовсім інший приклад всім іншим. Дякую.